Всім вітання, друзі! Катастрофічно невтішні демографічні прогнози для нашої країни. Вичерпано потенціал демографічного росту. Для того, щоб наступне покоління хоча б дорівнювало за кількістю попередньому поколінню, 100 жінок, наприклад, мають народжувати приблизно 215 дітей. У 2022 році ця цифра в Україні становила десь 190. Кожне наступне покоління у нас менше, ніж попереднє. Дуже висока причасна смертність. Насамперед серед чоловіків. От візьмемо, наприклад, статистику 2021 року. Це 42% 20-річних юнаків в Україні, котрі не дожили до 65 років, тобто померли в період працездатного віку. Ці дані не враховують вплив війни. Наразі дуже страшна статистика. Частина людей віком 60+, вже перевищує частину молоді до 15 років на 20%. Багаторічний масштабний відтік населення за кордон також має свій вплив. До війни ми вважали, що за кордоном працює близько 3 мільйонів українців. Через війну виїхало приблизно 6 мільйонів. Якщо додати довоєнні 3 мільйони, виходить вкрай небезпечна та погана цифра, і шанси на їхнє повернення значно знижуються. Україну в будь-якому разі чекає депопуляція, незалежно від того, чи повернемо ми вимушених мігрантів чи ні. Це означає, що робочі сили в Україні не вистачатиме. Йдеться і про втрату людського капіталу. До 10 березня 2022 року щодня Україну залишало приблизно 100 тисяч, 120 тисяч осіб. Це активні громадяни, які не боялися їхати. Не кожна жінка могла б поїхати сама з дітьми. 70%, які перебувають у Німеччині, мають вищу освіту. Вочевидь, вони можуть там адаптуватися. До того ж, третина тих, хто виїхав, це діти до 18 років. Якщо вони здобувають освіту за кордоном, нам буде вже дуже важко повернути їх назад до України. Чим менше у нас працездатного населення, порівняно з пенсіонерами, тим більше навантаження на працюючих людей. А це податки, це економіка. Це означає, що вони не будуть низькими, ці податки. Наслідок, підприємцям вигідніше буде відкривати свій бізнес в інших країнах світу. І як ви вважаєте, чи повернуться в Україну громадяни України, котрі виїхали до війни, під час війни, за кордон, і зараз в інших країнах мають стабільність, зарплати європейські, наприклад, мають соціальні пакети, страховки? Так от, чи повернуться вони зі своїми родинами до України? Чи приїдуть сюди інші громадяни інших країн? І не потрібно засуджувати тих людей, котрі виїхали з України в пошуках щастя, в пошуках іншої долі. Це їхня воля і їхній вибір. Під час війни надзвичайно важливо це єдність українців саме всередині країни. Цю єдність необхідно закріпити і, саме головне, не втратити. Але ми вже маємо певний штучний поділ нашого суспільства, як в тому серіалі про «Слугу народу». Пам'ятаєте? Ще ніколи народ України не був єдин в своєму бажанні порвати вас на куски. Поки народ не устроїв вам путч, ми устроїмо йому срач. Главное, щоб Восток ненавидів Запад. А Запад ненавидів Восток. І називали друг друга фашистами і ватниками. Бандеровцями, сепарами. І пусть хоч одна людишка вякнет, що жрати нечого, роботи нет, економіка в жопі. Якщо ми припустимо, щоб цей поділ суспільства перетворився на розпад, то це буде катастрофою для нашої країни. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. З цим криком душі Тарас Шевченко звертається сьогодні і до нас. Тож, єднайтеся, браття та сестри. І тоді, як співав Василь Жадан в своїй пісні «Браття», в єдності то сила, згинуть негаразди, розцвіте країна, тільки віра в Бога є наша надія.